О пів на десяту ранку понеділка біля розритих ще з четверга канав вже збираються люди. Тут перекопані дві вулиці – Слов'янська і єдина заасфальтована Славутицька. У працівників водоканалу щоразу нові версії стосовно робіт, кажуть місцеві жителі. Для нас хлопці озвучують останню. Заміна труби. Про заміну труби місцевих жителів ніхто не попереджував. Що це за таке? Що хочуть, то й творять. Чудеса. Та й сама труба, яку треба міняти, лежить десь за 50 метрів від розритого місця. Нині тут дві величезні канави, зламаний асфальт і перекрита дорога. Сьогодні на додачу ще й воду відключили, і питну привезли машиною. З четверга у людей не працюють телефони, інтернет, бо кабелі копачі ям розірвали. По вині водоканала. Ми їм трасу показували, де йдуть наші кабеля. Вони їх зацепили, порвали, от, повністю два кабеля. Це сильна поломка. Сильну поломку обіцяють вже за день ліквідувати, а от сама ситуація, заміна труб і кільцювання не дає спокою людям. Вони переконані, що у кранах матимуть ще гіршу воду, та й з напором тут великі проблеми. Старший майстер водоканалу намагається заспокоїти людей. Якщо у вас є сумніння і сетування на цю лінію, ми її підключаємо в присутності от вашого вуличкома, фотографуєте, ми закриваємо задвижку, ставимо пломбу. Ви її контролюєте, ніяких движень води по цій лінії не буде. Зі слів старшого майстра стає зрозуміло, що витрачаючи немаленькі кошти, водоканал кладе трубу про всяк випадок. Так, це на перспективу. Але у місцевих жителів своя версія, чому так зненацька тут почалися роботи, та ще й у самому центрі селища, де сходяться вулиці, а не в кінці, як це планувалось колись зробити. Приезжали с водоканала представители, мы закольцовку вот планировали поза поселкам, чтобы соединить все трубы, все улицы. Не то, а получается, что разрыли в центре. А и сделали вывод, что у нас поселился замдиректора водоканала, и получается, что он напрямую себе делает закольцовку. Закольцевали мы, полностью Астра собирала деньги, еще лет 8 назад вот на той стороне улицы. Ему нужно было кольцевать вот там, но не посередине поселка, вот там, да, в конце улицы, чтобы у всех была вода. А получается, он, значит, середину нам разрыл, нарушил асфальт, кабеля понарушил и ведет себе вот такого диаметра трубу. А остальные люди, значит, что остаются? Отстой у них будет. Ситуацію, що склалася, коментує нам заступник директора водоканалу Юрій Федорченко, який 4 роки тому поселився на Астрі і в сторону якого летять стріли обурення. Каже, що стурбований суперечкою, але хотів як краще, бо стара труба, яка лежить за 50 метрів від розритого місця, постійно рветься. Але чому почав роботи біля свого будинку, так і не сказав. При поривах відключається частина поселка Астра. Для того, щоб цього не було, було прийнято рішення проложити водопровод рядом перемичку, дублюючу так називаємо, щоб зробити надіжне водоснабження поселка Астра. Ми, да, ота труба, перемичка, вона вже стара і періодично рветься. Коли її перекривають, то виходить Астра, поселок Астра, от нижня частина, вона без води, тобто взагалі води немає, поки ми не устранимо порив. Пориви – це треба літом розкопати, зимою – це долбити гололед, все, ну, промерзшу землю, поки не устранимо поселок без води. Він таки зустрівся зі своїми сусідами і пообіцяв продовжити кільцювання по всій Астрі. Якщо забуде про обіцянку, люди погрожують жорстокою розправою. Ми його ще ілюструємо. За що він хату купив, хлопці? Якщо так можна передати, за що хату зараз в таке час купив? Я його покупав недостроєним. Достраював своїми силами. А ще заступник директора Чернігівводоканалу каже, що гроші на будинок збирали всією родиною. Нам залишається вірити й тому, що водоканал мав усі права й дозволи на прокладання тут нових труб. Адже документів ми так і не побачили. Лише сотню разів чули, що вони є.